Автор ролика не призывает вас к ненависти. Данная видеопостановка, а все участники – актеры. Ну а перед просмотром данного ролика настоятельно рекомендую вам подписаться на мой канал по заработку в интернете. Да, вот он. Я рассказываю здесь о том, как можно заработать в интернете. Ну, по названию понятно. О всяких способах, фишках, о стратегиях и так далее. Ссылка будет в описании. Так, ну ты тоже украинец, так? Кто? Я украинец? Ні, я не українець. Ти шибай. А відки ти? А яка у тебе фамілія? У мене Лесі фамілія. Тебе мама і папа молдаван? Ні. А хто? У мене папа тільки молдаван. А мама? Мама українка. А, ну тоді да, все правильно. А ти сам відки? Я звідки? З Дондюшан. Север Молдови, да? Правильно, угадав. Ну там багато українців. Я з Красноармейського, там теж багато українців. Ну як, зараз я у Румунії вже живу 5 років приблизно. А що ти думаєш про об'єднання Молдови і Румунії? А я взагалі нічого не думаю. Я думаю, що, щоб у мене було добре. Ну так, у тебе буде добре. Ти знаєш, яка зарплата у Румунії? Середня? Ні. Більше, ніж у Молдові? Якщо скажеш, буде знати. 600-700 євро. Навіть більше. Ну, бачиш. Даже по 1000 євро. Я знаю, у мене знайомий є, який робить у медицині, медбрат, лише починаєш, вони вже 1600 євро. Ну, не образування є. За це ти так палюєшся. Не поняв. А, ну, не за то, щоб зарплату, ну, не лічить за зарплати. Не, не за зарплату. Ти сказав, що там у тебе хто, брат, да? Чи хто? Знайомий. Ну, немає різниці. Якісь то знайомство, родственники там, ще є хтось. Ну. Ну, от за це ти так і паришся. Ні, я не парю. Ну, дивись, я українець, ти українець. Що ти думаєш про те, що зараз в Україні війна? То, що я думаю, що зараз робить Україна? Да, твоє мнення по поводу цього. Я думаю, що це несправедливо, що вони зробили. Хто, Україна робить несправедливо або Росія? Росія. А що? Ви забрали Крим. А Крим – це Україна. Ну, я теж так думаю, що Крим український. А ще, ну, кроме цього, ще у тебе які мнення? На, ти на якій стороні? На стороні України или оце, як вони там кажуть, Новоросії? Ну, Росії, Новоросії. Чесно сказати, я на обидві. Но більше на Україну. За, да, за вторую чорну, то ти топиш за російську сторону. Ти кажеш, і ти і за і ту сторону, і за ту, а за вторую чого ти топиш? Це, блін, просто я не сорюсь і не з тем, і не з тем. Тебе як теж багато знайомих є на стороні Новоросії? У мене є і там знайомі, є і тут знайомі. І вони, напевно, кажуть, що в Україні фашисти, ходять бандеровці, так? Ну, хай це все політика і все... Це все ерунда. Головне, щоб ми, люди, добре між нами жили. А то, що вони мають ці політики, вони своєю політикою живуть. А, воюють політики, а ми повинні мирно жити, так? Да? Та ми повинні жити для себе, а не для них. Вони, якщо хочуть воювати... Ну, понятно, я не спорю. Да, но одна... Найду кудись, щоб людям не мішало. Да, не Путін з Медведєвим, там... Знаєш, я тобі скажу одно. Щоб не і Росія не права, і Україна теж не права. А Україна чого не права? От обісни. А чому Україна права? От ти мені це. Ну, тому то, що Крим це Україна, ти сам так сказав. То, що Донбас, ну, в смислі там Луганськ, Донецьк, це теж Україна. Да. Ну, так. Це право. Ну, та, і все, Україна хоче вернути свою територію. Що цим плохого? У нас в Молдові теж саме. Чекай. Ми просто не знаємо всі, які там є, ну, ці малесенькі нюанси, так? Цим, в яким вони, ну, там, да, ну і що? Яким вони розмовляли. Та ми не знаємо, що там і як розійшло. Це, що говорить по новостям, це одно. А коли ти чуєш це своїми ушами, і коли ти розумієш, о чому вони там говорять, це взагалі другий. Ну. Я не держусь тільки за цього, за Росію. Мені Росія нічого не дала і добре не зробила. Україна, вона дала, але від... це, що вона мені дала, це від моєї мами. Що мені лишилось, що я розумію український язик. Оце я рад, да. Бо я розумію, я це знаю. Ви, не знаю, я лично до України, ну, не знаю. Про політику общайся там, може, з друзями своїми, кентами. Чесно тобі сказати, я політику не дуже люблю. А чо? А ти ким робиш? Неінтересно мені просто. А ти ким робиш?
Я кем роблю? Ну. Я роблю грушку. А, и кого тебе зарплата? Пятерка. Ну, это же нормально. Для меня, для Бога, да. Я буду мать семью, буду хуже. А у тебе есть семья, или нет? К сожалению, нема. А ты сколько год? Ну, мне 19, мне еще рано мать. Сколько лет, задаете, а не сколько год? Ну, мы в село нашим кажем, сколько ты маешь год. На сколько даешь? Я маю 19. Ты 19, а я 26 маю. А, ну да, тебе уже по-любому мама там каже, коли уже діти будуть, коли вже внуки будуть бігати, так? Бля, не знаю. Я, кажется, поживем, побачу, що життя покаже. Везде дюки хотят, везде, у любій стране дюки хотят, щоб був багатий. Диви на мене. Ти бачиш мене? Взагалі, фізіономію цього, що бачиш? Ну і що? Дівки побачу, зразу чують, скажуть. А що у тебе, кстати, з оком? Я її не заметив, я думаю, ти так знаєш. Ей. Ну, може, синяк пчела укусила, чи що? Та хоча б, щоб була пчела, я от би нічого не казав, бля. А так це не пчела. А що, а що? Я просто не знаю. Це в мене так, вже на всю вік. На всі свої года. А що, не можеш там справити це? Ні. Можна, але тільки стекляний глаз. А, у тебе ока нема? Око є, але зріння нема. Понятно. А що случилося, якщо не секрет? Був малий, пробив неправильну операцію. Я не знаю, я мав 3 роки. О, да, пробити око, це, звісно, да. Я мав 3 годика з половиною. Ну, понятно, що малий. Звідки я можу пам'ятати, що було, що не було. Не знаю, що я у 3 роки, якщо б якусь катастрофу попав, я пам'ятаю, як я в аварію, 5 років попав. Там така аварія стукнувся в великому. Чесно тобі сказати, бля, я рад за вас, що ви бачите. Дай Бог тобі здоров'я, щоб ти, бля, жив довго, щасливо і ні в чому не нуждався. Давай. Гай. Так що бережи себе. Ти теж. Давай, приятного апетиту тобі, гай. Спасибо, давай, удачі. Доброго вечора.